Так, що ж, покажу вам, як ми готуємо смузі. Зокрема, фрукти насипаємо в стаканчики спеціальні для смузі. Відповідно, у нас є блендер, в якому будемо збивати смузі. Сьогодні у нас будуть смузі з банана, з абрикоса, з гранати і з голубики. Ще її називають нас, нам зараз Оксана покаже, як її. Лохина. Лохина, так. Відповідно, корисно. Накидаємо фрукти в стаканчик. В кожен стаканчик кидаємо по два шматочки шоколади. Шоколадою нам повезло, шоколада у нас на шматочки отак от поділена зразу є. Готуємо два смузі. Одне для мене, одне для Оксани. От. Попередньо ми спарили стакан молока. Може бути як коров'яче, так і козяче молоко. Спарили стакан молочка. І попередньо ми заварили, маю звернути вашу увагу, стакан кави. Наливаємо молочко в стаканчик. Трошки порозливали. І так само каву. Тільки відповідно каву нам треба буде акуратно наливати, щоб фус не попав. Ложечкою наливай. Потрібно так акуратно. Кава це вже як хто любить. Можна робити міцну. Як я то нахляпав, зараз то все буду витирати. Mm-hmm. І це все збиваємо. Таким чином у нас виходить от такого роду вітамінний енергетичний напиток. Кавою пахне. Дякую за увагу. Зіб'ємо зараз другий стаканчик смузі ще для Оксани. Всім приємного недільного дня.